Усе зрозуміти не міг. Чим мене дратують ці пости від нашої влади всіх мастей, начебто все правильно, але дратує нестерпно. І нарешті усвідомив. Зараз на прикладі волонтерів все на пальцях поясню. Перекручена цитата з сайту Кабміну. Імена дійових осіб змінено. 19 березня в Павлограді відбулася зустріч волонтерської команди на чолі з дідом Васею Вєтровим, позивний «Дід Їжак», і нудного пенса, який проїжджав повз. Були присутні також. Тут список позивних інших волонтерів, виберіть на свій смак, це ж стилізація. Сторони обговорили низку питань щодо підтримки ЗСУ. Під час зустрічі було підписано меморандум між ГО «Відлуння» і представниками хунтуберів, у якому зазначається намір підтримати відновлення запасу вологих серветок у бліндажах на Авдіївському напрямку. Як повідомив дід, ГО «Відлуння» розглядає можливість виділення приблизно 5 тисяч гривень на підтримку обороноздатності СОУ. Вдячні діду за непохитну підтримку та суттєвий внесок у чистоту шкірних покривів і кухонного посуду наших СОУ, зазначив нудний пенс. Чесно кажучи, я поки це переробляв, я тут сам 4 рази проржатися встиг. Ну це ж маячня в найчистішій формі. Справи потрібні людям. Справи. А де звіти про справи? Де вони, я запитую? Ну от нехай хоч раз візьмуть приклад зі звітів у волонтерів, та нехай навіть і про справи каналу. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. І це позачерговий ролик, тому що я не можу не відзвітувати про закриття збору і виконання плану. 196 тисяч ваших донатів зібрано і витрачено. Машину завантажено і відправлено. Фото показую фоном. 6 генераторів нарешті дочекалися відремонтованого пікапа, 4 екофлошки, ще 3 заберу і відправлю завтра, набір ключів для крутіння гайок, набір мастил і промивок, знімач підщеплення. Тут же історія про квадроцикл. Нам з вами невимовно пощастило в лапках. Квадроцикл проїхав аж 29 кілометрів і встав. Довелося розібрати половину двигуна, щоб зрозуміти, в чому проблема, а розібравши, всі прифігіли. Повний двигун якоїсь стружки, сміття і розбите щеплення. Новенький квадрик, чорт забирай. І ось тут я всім, кому це може знадобитися, рекомендую Руслана з Квадрогараж. Його провини в тому, що трапилося, немає від слова ніякої. Ці квадрики вперше заїхали в Україну. А він взагалі не взяв грошей за квадрик. Ми розраховувалися безпосередньо з постачальником, хоча Руслан підготував квадрик до відправлення за рахунок свого часу і сил. Так от, за добу він знайшов щеплення, мастила, промивки, купив за свої весь потрібний інструмент, а коли я запитав, скільки я йому винен, відповів дуже просто: «Дядьку, а ти не уху їв?» Як ви розумієте, не порадити його я не маю права. Дядьку Руслане з Квадрогаража. Рекомендую. Посилання в першому коментарі та в описі під відео. Ну і оскільки збір закрито, скажу, куди ваші донати підуть тепер. Перше. Дід закуповує дрони постійно, і я вже придумав, як цю роботу можна показувати на Ютубі. Постараюся до ролика за тиждень втілити ідею в життя. А друге, нам потрібен перфоратор, лопати та інший шансовий інструмент. Дивіться, для чого, не кажіть, що я не говорив, ми поки що обкопуємося. Дивіться, що нам доводиться копати ручками. А я повернуся до заняття, від якого мене вже нудить, якщо чесно. Згадаємо наших депутангів. Читаю, що зелені депутанги дуже вже хочуть кудись втекти, скласти повноваження, перестати бути депутангами, бо краще 8 тисяч гривень зарплати десь, ніж от бути депутангом. Ге-ге. Тому що не видають ніяких смаколиків, тому що доплати в конвертах не видають більше, тому що підшефний Єрмака з ними розмовляє раз на 2 роки і перестав кликати на каву, тому що вони більше не відчувають себе членами команди, тому що уряд перед ними не звітує, тому що ОПА скасовує засідання Ради, тому що Стефанчук за рішенням ОПИ їм забороняє відрядження як звичайним опозиційним депутатам. Ні, я розумію, що в Трускавці цього не вчили, але ж можна просто відкрити Конституцію і щось там прочитати, і з подивом дізнатися, що Стефанчук – це не вирок і це не назавжди, що його можна просто переобрати, що можна створити іншу коаліцію з тими ж опозиційними депутатами, призначити інший склад уряду, не за вказівкою з ОПИ, а реалізуючи власні владні повноваження. Але ж недолугі депутати не можуть,
Вони настільки залежні й безсилі, що будуть і далі стояти в черзі за підписом Стефанчука або ходити до Арахамії, щоб він їм дозволив скласти мандат. Тому що вони не хочуть відповідальності. Закриваю тему, жую попкорн. Розкриваю тему зарплат у конвертах, точніше, де їх узяти. Ви не замислювалися, чому саме від британців ми отримали перші сучасні танки, ракети і снаряди зі збідненим ураном? А хто його знає, а? Вітром надуло. Тому що британці взялися за наш літій. Уга-буга, всім привіт, показую скріни. Коли людина нам не подобається, ми знайдемо будь-який привід відмовити їй у допомозі. Якщо подобається, завжди переконаємо себе, що їй необхідно допомогти. Це не цитатник Стетхема, а Бернард Шоу. Хочете, щоб іноземна допомога не припинялася? Є варіант. Зробити так, щоб це перестало бути допомогою, власне. Замість цукерно-букетного періоду з'їхатися і шлюб. Допомогу заведено просити. На рівні держави ми її останнім часом частіше вимагаємо, а не просимо. Можна сперечатися. Одні скажуть, у нас війна, нам потрібніше, інші парирують, що задирати ніс шкідливо для здоров'я. Матимуть рацію і ті, й інші, але інші більше. Сформулюємо інакше. Нам потрібні гроші, зброя і технології. Як на мене, так. Що краще? Просити їх зранку до ночі, не контролюючи ситуацію? Чи може перевести все на суто ділові відносини? Спойлер – друге надійніше. Інша річ, що тоді треба тягнути лямку в режимі 24/7. Розумію, що зараз на мене можуть накричати, мовляв, Пенс тут країну по шматочку роздає. Ні, відставити зраду раз-два. Просто ми говоримо про стабільні стосунки замість ефемерної благодійності. Хочеш отримувати ракети, а не просити їх 1,5 року? Хочеш танки замість обіцянок про танки? Будь добрий, напруся. Якщо в бізнесі вам щось дають, а ви навзаєм відосики, це не бізнес. У надрах близько 20 тисяч родовищ 117 видів корисних копалин. 8172 родовища із запасами 94 видів мінеральної сировини мають промислове значення. Це я за вас погуглив. У нас війна з країною, яка цих ресурсів має більше, і називає це все СВО, і ні кінця, ні краю. Але зараз вона під санкціями і свої лоти штовхає по чорному. А ми ж не штовхаємо їх ніяк. Сидимо з козирями, все чекаємо вдалого моменту, а точніше, якщо чесніше, то заникали і сподіваємося, що нам і так все дадуть. В Україні розроблено і виявлено родовища нафти, газу, вугілля, торфу, сланців, урану, заліза, марганцю, хрому і нікелю, титану, магнію, а також алюмінію, міді, цинку, свинцю. Є золото, срібло, ртуть, берилій, літій, цирконій, гафній, тантал, ніобій, кобальт, олово, вольфрам, молібден, ванадій, ітрій, лантаноїди та розсіяні елементи германій, скандій. Спрощу. Що потрібно для лінії з виробництва акумуляторів? Літій, кадмій, нікель, залізо, цинк, марганець. Ми їх виробляємо? Ні. До вторгнення ми планували з ними вриватися на світові ринки? Теж ні. Питання? Уже ситуація це диктує на всю глотку. Світ змінюється. Ті ж республіканці зараз усе чудово розуміють. Так, у нас багата країна, яка щосили намагається не бути багатою. І тут за океаном заряджають. Давайте не допомагати, а в борг або за гроші відразу. Із застереженнями про шляхи досягнення, але мені йде до вподоби. Тільки краще за грамотно організовану роздачу ресурсів, точніше, за грамотно перероблені у нас ресурси, хоч ми поки що не Ізраїль та Іванович Південно-Корейченко. Як бачите, стоїмо на місці, клянчимо зарплату в конвертах, це я про депутатів, і продовжуємо збирати донати, це я про всіх одразу. Коли допомога просіла і справи пішли туго, не намагаємося крутити педалі, тільки чекаємо і просимо. Тим часом британці вже заходять на наш літій. Те, про що я говорю, вони вже спланували і зроблять. Тому з ними проблем або не буде, або буде менше. А з іншими? І якщо в ситуації, коли держава більше дбає про нікому не потрібні засідання і порожні угоди, збирати донати повністю виправдано і тільки так ми можемо допомогти ЗСУ, то, вибачте, тримати туза в рукаві, ховати оченята і пускати патріотичні промови замість справ – це якась муйня. Як на мене, можу помилятися. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.